Прогноз погоди на четвер, 1 червня. Схід сонця 4 година 58 хвилин, захід 20 година 41 хвилина. Місяць у Діві, 8-ма місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -5,7 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий – +32,7 у 1979 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 1 червня 2017 року у Миколаєві та області небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 34%. В Миколаєві нічна температура +18 градусів, а в день +29 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +18, +21 градус, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 24 до 30 градусів тепла.